Я колись приїхала в Дніпро до Єгора, кажу: Хочу дитину. Давно не бачила, знаєте, хочеться множити класних українців. Він каже, ні, каже, ні, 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 ні. І я кажу: Ну, не хочеш дитину йти в аптеку. Він каже: Ну, як це буде виглядати? Я в військовій формі прийду в аптеку щось купувати. Ну, що про мене люди подумають? А якщо мене ще пізнають, ну тобто, ти хочеш це? Каже, ти хочеш щоб я пішла в аптеку? Ну, Кажу, ну це хоча б буде якось природніше. Приходжу я в аптеку в Дніпрі. А там, знаєте, якраз така цільова аудиторія це покоління постарше, які ще дивляться телевізор, така захоже: Ой, Марічка-Падок. Дуже здрасті. Ой, ви тут це. Я кажу, мені потрібні презервативи. Галю, прийди, Марічка Падовка, презервативи, Іди сюди! Почали ми всі там фотографуватися з цією аптекою. вибирати мені презервативи.